За ініціативою посольства Угорщини та при підтримці керівництва обласної ради художній музей презентував нову виставку «Творча спадщина та міф Віктора Вазарелі». Експозиція вміщує близько 100 робіт відомого французького митця угорського походження. Він був одним з основоположників оп-арту, так званого оптичного мистецтва. Після смерті художника більшість робіт перейшла у спадок його другу – приватному колекціонеру. Саме їх і зможуть побачити дніпропетровці. Він став всесвітньо відомим у другій половині ХХ століття. Віктор Вазарелі – французький художник, графік і дизайнер. Майстер гри кольорів та оптичних форм. «Мої картини не треба тлумачити, на них треба дивитись», – казав він. Мистецтво Вазарелі «Оп-арт» створює ілюзію руху нерухомого. Звичайне плоске сприйняття картини руйнується. Більшість робіт – це так звані серіграфії та шовкографії – різновиди трафаретного друку. Якщо ви можете представити собі білий лист, там квадрат, там ще більш маленькі квадрати, і в кожному квадраті можна знаходити цифру. Один, два, там скільки угодно, 9, 8. А потім внизу, якщо знизити глаз, увидите оттенки деяких красок, і теж там цифри. І от це його проєкт, або його робота, в оригіналі, в кавичках, це передається в мастерську. І там уже на основі цих інструкцій, цього проєкту, розпечатається, ізготовлюється картина. А цей колаж «Космос» навіть побував на радянській орбітальній станції «Салют-7». Це чи не єдиний витвір мистецтва, який був у Всесвіті. Інновації Вазарелі і сьогодні широко використовуються у дизайні, рекламі та архітектурі. Художники цього течення, вони ставили основні задачі створити неку ілюзію, которую воспринимает человек. Ну и вот Виктор Вазарелли эту задачу успешно решал. Решал ее не только в каком-то вот таком прикладном направлении, а как дизайнер, как график, как известный рекламщик своего времени. На выставке представлены работы разных периодов творчества художника. Звичайні та оптичні картини, графіка, образні витвори із оргскла. Він обігнав свій час і ще за життя мав численних послідовників. Он именно в свое время смог изменить мир, изменить мироощущение окружающих людей, займіть много послідователів свого искусства. Коли перші комп'ютери ще тільки розв'язували найпростіші задачі, він уже робив оптичні образи. І зараз, у час потужних технологій, не усякий віртуальний геній придумає те, що створив Вазарелі. Познайомитись з мистецтвом великого майстра ви можете до 7 квітня. Потім виставка його робіт вирушає по містах України. Вікторія Галка, Владислав Камишин, деталі.